Бля, это что, я тут всех вас взял в плен? Да? Смешно, да? Да нет, ты трошки инше у нас взял. А ты кто такой? Я уже тебе сказал, тут питання задаю я. Давай, як тебе звати? Ім'я, прізвище, ім'я по батькові. Це твоє ім'я? Ніхера не розумієш того, що ти мені говориш. Ім'я твоє? Не пам'ятаю. Що ти пам'ятаєш останнє? Пам'ятаєш, що останнє? Пам'ятаєш, що ЗСУшники прыгають к нам в окоп і кричать. Получай, пидор! Получай, пидор! Получай! Вот что я получил, не помню. Зато ты задав, как тебя звать. Пидор? Да, у вас это распространенное имя, если ты не знал. Я-то думаю, чего по перехватам постоянно ЗСУшники говорят одно и то же? Где эти пидоры? Сколько этих пидоров? Сейчас эти пидоры получат! От только что не помню. Так, який твій позивний, ти пам'ятаєш? Позивной свой помнишь? Помню, но я его не скажу. Ладно, хер с ним, идем дальше. Откуда ты знаешь мой позивной? Я не знаю, это позивной легендарный. Мне его дал сам командир. Я как-то лежу на поле, раненый. Он подходит, наклоняется и говорит: ладно, хер с ним, идем дальше. Ясно. А звідки ти такий розумний приїхав? Приїхав откуда? Это родина моя. Опа. Що це за населений пункт такий? Глубинка. Ага, тобто ти приїхав з глибокої Опи. Да. Цікаво. Що тобі там цікаво? Ну, у вас, здається, всі так називаються населені пункти. Всі глибока Опа. Інтересно. Так, добре, давай розповідай свої військові секрети. Воєнні секрети? Не помню. Ну тоді у тебе два варіанти. Либо ти вспоминаєш їх, либо получаєш пизди. Я вспомнив! Що ти вспомнив? Що нам давали ЗСУ? Що же? Пизди! Да, постоянно давали. О, так якщо ти отримав вже пизди, тоді тобі тебе чекає чорний пакет. Це йде в комплекті з піздюлями. Який ще чорний пакет? Ось цей. Чорний пакет! Ні-ні-ні-ні! Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу! Пожалуйста, не надо, не надо, не надо! Тогда давай зіграємо з тобою в гру. Якщо ти зараз скажеш, що означає три українських слова, або перекладеш їх, я ще трошки тебе залишу на цій прекрасній землі. Давай зіграємо. Добре. Тоді я тобі називаю слова кухлик, криниця, гудзик. Когда игра начнется? Ти йдеш в пакет. Ні-ні-ні, пожалуйста, пожалуйста, тільки пакет! Добре, тоді ще одне слово. Какое? Паляниця. Блядь. Можна одне желання, останнє. Яке? Можешь еще ебнуть кого-нибудь из наших вот этих пидоров. Бо мне там скучно. Пожалуйста. Ну, мы это делаем каждый день. Поверь мне, скоро вас там будет очень много. Там будет вам затишно. Уютно. Угу. По-домашнему. Да. Ну, а пока ты идешь в пакет. Ну, пожалуйста. Добре, добре, добре. Мы добрые украинцы. Мы сделаем тебе маленькую акцию. Яку? Ти йдеш пакет з пакетами. Блядь! Дякую.